Від Гамбурга до Шанхая марафон завдовжки 12 тисяч кілометрів пробіг німецький банкір Кай Маркос. Чоловік розпочав забіг ще 9 місяців тому, здолав і російські морози, і піщану бурю в Китаї. Його не зупинили навіть травми ніг. Тепер він на візку на період реабілітації. За час свого марафону бігун встиг зносити 40 пар кросівок.